Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Вот я говорил с Лобаевым, очень талантливый парень, винтовки разрабатывает, там, снайперские. И он говорит, слушайте, ну сейчас у нас столько предпринимателей находятся в СИЗО, либо уже сидят. Давайте тех, которые имеют отношение к разработке систем вооружений, там мало сейчас. Ну давайте хоть шарашки для них сделаем. Пусть отработают вину перед Родиной тяжелым трудом, они готовы. Фактически сегодня руководство ФСИН, руководство ФСБ, которое контролирует и ЧВК, и тюремную систему, они сейчас соучаствуют вот в этих военных преступлениях, когда они людей, которые находятся у них под принуждением, в их местах лишения свободы, вместо перевоспитания, коррекции, исполнения наказания, они их используют как пушечное мясо, они их вербуют. Причем у нас есть записи, которые сегодня пока еще не опубликованы, которые как раз сообщают о том, что вот в том числе и Андрей Ястребов, и другие осужденные из его колонии, которых этапировали и направили для войны на территорию Украины, вот на оккупированной территории, они связывались со своими родственниками перед отправкой, и они просили сделать все возможное, чтобы их вернуть, что они не хотят ехать. У нас есть доказательства того, что все это было под принуждением. Мы этого пока не публиковали специально, чтобы дали возможность им сесть в лужу, собственно говоря, куда они благополучно и сели. Потому что мы сначала опубликовали разговор с его мамой, в котором она рассказывает, как ее сына отправили на войну, как ей всучили черным налом денежные средства из-под полы, заставив там за что-то расписаться в какой-то ведомости. Вот. И как ответ на нашу публикацию и на разоблачение этого, они не придумали ничего лучше, как ФСБшникам взять его в кабинете, посадить рядом с противогазом, который напротив него лежит, который в любой момент на него могут надеть, приезжать кислород. А вот дальше люди так и не поняли, для чего противогаз лежит. Ну, явно ФСБ не грозит атака, значит, ипритом или чем-то таким. Ну, да, про противогаз одевают, чтобы душить, понимаете? Да, про газовые атаки мы, по-моему, ничего еще не слышали в этой войне. Поэтому здесь то, что там лежит противогаз в кабинете опера, который курирует армию, это как раз вот история, что либо ты будешь говорить сейчас на видеозапись то, что нам нужно, что ты на все согласен, что ты хочешь воевать, ты получил ранение, и ты опять хочешь воевать и так далее. Но это лучше для них, чем, видимо, те пытки, которыми им угрожают в случае попытки отказа. Вот. Ну и, собственно говоря, эта история еще раз про то, что до окончания срока лишения свободы заключенных вывозят для соучастия в военных действиях. Нарушаются грубейшим образом российское законодательство, международное законодательство. Да, международное. Вот. Здесь в полный рост у них военные преступления, в которых, еще раз подчеркну, при том, что в основном журналисты меня спрашивают про так называемую ЧВК и про Евгения Пригожина, который является как красная тряпка для всех. Здесь важно понимать, что если бы генералы ФСБ и ФСИН не помогали и не сотрудничали вместе с Пригожиным, он бы никогда бы в жизни ни на одном вертолете не залетел бы ни в одну колонию, не завербовал бы ни одного заключенного. Поэтому то, что они делают и хотят потом... Нет, это команда сверху, это безусловно. Это ответственность директора ФСБ, директора ФСИН. Это директора федеральных служб прямого подчинения Путину. Поэтому очевидно, что то, с чем мы сейчас имеем дело, и вот те там последующие там ордена, медали и все вот эти вот липовые там документы, которые сейчас мы в последующем с тобой озвучим, да, это все, еще раз, прямая зона ответственности Владимира Владимировича Путина и всей вот этой иерархии под ним. Поэтому, чтобы они потом не рассказывали, там, ни Гостев, ни Бортников, ни Чуйченко, министра юстиции, вот они курируют, они контролируют тюремную систему, и именно они соучастники вербовки и отправки на убой сотен и тысяч заключенных, которых отправляют без подготовки, без желания, фактически под принуждением и под угрозой применения пыток и наказания. Вот. И вся эта история сейчас как минимум в 10 регионах зафиксирована. И наши источники сообщают, что там горячие головы из так называемой партии войны, они будут лоббировать в сентябре, в ближайшие недели, еще и принятие неких законодательных актов и законов, которые будут легитимизировать подобное беззаконие и отправку на войну осужденных до окончания срока лишения свободы. А мы туда своих пошлем и пусть убивают.
Міністерку закордонних справ Великої Британії Ліз Трас обрали новою очільницею правлячої консервативної партії. А отже, вона стане наступною прем'єр-міністеркою України, замінивши на цій посаді Бориса Джонсона. Ліз Трас пообіцяла, що першим закордонним лідером, якому вона подзвонить вже на новій посаді, стане український президент Володимир Зеленський. А більше про те, чого очікувати від нової прем'єр-міністерки Британії, ми поговоримо з Богданом Цюпоном, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай для початку розберемося, що буде далі. Коли Ліз Трас офіційно стане прем'єр-міністеркою і скільки часу вона може бути на цій посаді? Отже, офіційно все почнеться завтра, приблизно, ймовірно, о півдні. Пані Трас буде у Балморал, у замку, де зараз перебуває королева Англії, Єлизавета ІІ. Вона поїде до неї туди, щоб офіційно отримати право, віддане теперішнім прем'єр-міністром Борисом Джонсоном, щоб формувати новий уряд. І ймовірно, що упродовж вівторка, середи ми будемо чути головні призначення, будемо знати імена головних міністрів нового уряду Ліз Трас. У середу вона буде виступати у парламенті вперше у якості прем'єр-міністра і голови фракції урядової консервативної партії. Вже заявила Ліз Трас, що не планує проводити дострокові вибори. Це був один з варіантів, щоб вона оголосила, що звертається до виборців по мандат, бо наразі вона має мандат лише від своєї консервативної партії. Вона вирішила наразі зачекати. Каже, що до 24-го року, але може статися це і раніше. Натомість сьогодні вона вирішила наголосити на такому, зокрема. That's why people voted for us. Я знаю, що наші переконання знаходять відгук британського народу. Наша віра у свободу, можливість контролювати власне життя, у низькі податки, в особисту відповідальність. І я знаю, чому так багато людей проголосувало за нас у 2019 році. І я, як лідерка вашої партії, маю намір виконати те, що ми обіцяли цим виборцям по всій нашій великій країні. Богдане, а що обрання Ліз Трас може означати для України? Чи можна очікувати, що той курс, який Британія тримала останні півроку, збережеться? Остапе, ти почав з того, що Ліз Трас оголосила про наміри розмовляти першим після її призначення на посаду прем'єр-міністра, першим з українським президентом Володимиром Зеленським. І це, з одного боку, просто символічний крок, який не означає аж так багато, але насправді цей символізм значний, бо зазвичай для британських прем'єр-міністрів перший дзвінок був, наприклад, до сусідів, найбільшого європейського сусіда, до Франції, до керівників у Парижі. Також варіант – це розмовляти з президентом Сполучених Штатів Америки, найважливішим трансатлантичним союзником. Тепер пані Трас заявила, що хоче зробити символічний крок, символічний жест в бік України насамперед. Щодо можливості змін, ми завжди говорили про те, що пані Трас – союзниця і послідовниця Бориса Джонсона. Візьмемо також до уваги, що вона була міністром закордонних справ, і саме вона працювала над виробленням тієї політики, яку проводив уряд Бориса Джонсона щодо України, разом, до речі, з міністром оборони паном Беном Уоллесом. Зараз прогнозують, що він, ймовірно, збереже свою посаду міністра оборони у Великій Британії. Найважливішим завданням для британського уряду і для Ліз Трас буде
зберігати рівень міжнародної співпраці, ту співпрацю, яка налагодилася між Європейським Союзом, Великою Британією, яка вийшла з ЄС, але тісно співпрацює з Європою, і Сполученими Штатами та іншими країнами світу, такими як Японія, Австралія, Нова Зеландія та інші. Збереження цієї коаліції міцною у тиску на Росію і в підтримці України буде одним з головних політичних завдань для Лі Страс. У нас свої счети з Великобританії. Я їм совєту на це не даю. Ні ірландцям, нікому. Незважаючи на те божевілля, яке панує в Кремлі, і вони майже перемогли в Україні, знищили тут нацизм і все таке інше, безумовно, що військові то точно не є ідіотами і розуміють, що якщо з Україною не можна було впоратися звичайними методами, то конфлікт з НАТО може передбачати застосування ядерної зброї, як європейських потуг, а в Європі є і Франція, і Британія, які можуть відповісти, не дивлячись на Вашингтон, за великим рахунком. Плюс ще є 5 країн, які на своїй території мають американську ядерну зброю, і по це те, що називається NATO Nuclear Sharing програмі, можуть застосовувати її у випадку конфлікту з НАТО. Я вже не кажу про Сполучені Штати. Тобто це таке божевілля, яке, власне, чи навряд навіть якісь твердолобі російські генерали хотіли би побачити. Інше питання – лякати. Інше питання – лякати ядерною зброєю, розміщенням, наприклад, її на території Білорусі. Безумовно, що це кардинальним чином змінить безпекову ситуацію в Північній і в Західній Європі, за великим рахунком, також. Безумовно, що можна лякати тим, що продовження постачання або якісь нові види озброєння, які наші західні партнери можуть передати нам, будуть такі червоною межею. Той алкоголик Медведєв постійно про це пише в своєму телеграмі, лякає з конфліктом безпосередньо з НАТО. Тобто все це таке, знаєте, моська гавкає на слона, але я думаю, що в них їх божевілля недостатньо для того, щоб розв'язати Третю світову війну. Надо все-таки в нашій доктрині прописати, що оружие ядерне применяється при необхідності. Все. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.